Вони першими приїжджають на місця ракетних ударів, прибирають уламки снарядів, гасять пожежі, розбирають завали будівель, рятують живих та шукають тіла загиблих. Вітаю, ви дивитесь програму «Наші», і сьогодні ми поговоримо про будні рятувальники, в яких немає місця страху, з Павлом Зель. Павло Зель – рятувальник першої державної пожежно-рятувальної частини. 9 років після закінчення Львівського інституту пожежної безпеки життєдіяльності присвятив рятувальній службі. Брав участь у гасінні пожежі на складах з боєприпасами в Калинівці. На його рахунку – десятки врятованих життів та будівель. Я вас вітаю, Павле. Доброго дня. Ви перебуваєте на добовому чергуванні просто зараз. І будь-якої миті наше інтерв'ю може з вами перерватися, і ви відправляєтеся на завдання. Як вплинуло на вас життя в такому посиленому режимі? Ну, як би вам скажу, що коли спочатку прийшов сюди працювати, то було важко. Не міг війти ритм роботи. Але поступово ти привикаєш до цього, і якби надалі легше буде працювати. Яке це відчуття, коли ви сидите, собі займаєтеся якимись справами, робочими питаннями, і за мить ви маєте рятувати життя, вступати в боротьбу з полум'ям, витягати людей з агресивного, знищуючого пекла? Ось це відчуття, яке воно? Коли якби тіло знаходиться в спокійному стані, там не ждеш нічого такого надзвичайного, екстремального. І коли прозвучає сигнал тривога, дуже якби адреналін піднімається в організмі. Якби ти біжиш швидше, щоб дітися, бо розумієш, що вже треба десь виїхати на надзвичайну ситуацію, що десь люди в біді, треба їм допомагати. І воно якби йде такий, якби прилив емоцій, адреналіну, що ти не знаєш, куди себе діти. І ти швидко вдіваєшся, сідаєш в ту саму пожежну машину і виїжджаєш на звичайну ситуацію або аварії. Там. Сьогодні працює ще ось цей таймінг за певний час, поки горить сірник, ви маєте зібратися, одягнутися, екіпіруватися. Якби працює, але якби ми намагаємося, якби кажуть, робити це швидко, но медленно, щоб якби не навредити даже швидко, але думаючи, що вдягаєте, щоб не заплутатись. Якби, да, не заплутатись і може так само і травму собі нанести. То ми намагаємося все дійсно діятись швидко і сісти, але вже до ладу вже проводити в машині себе. Це дуже цікаво і дуже цінно, щоб ви обов'язково були правильно екіпіровані, щоб зберегли в першу чергу свої життя, адже це як та киснева маска спочатку собі, а потім дитині в літаку, який потрапив в турбулентність. От у вас саме такі екстремальні умови, в якій звичній людині дуже стресово знаходитися. Як ви себе заспокоїте? Як ви включаєте ось цей тверезий розум, чисті думки, щоб реагувати в екстрених подіях по інструкціям? Я би сказав, тут, звичайно, ти не сам думаєш, тут більше підтримка твоїх колег іде збоку. Бо якби не було колег, ви самому важче було б там орієнтуватися десь там в задивленому середовищі чи в підвальному приміщенні, чи взагалі навіть коли прямуєш. Завжди, завжди потрібно один з одним розмовляти і підтримувати. І воно так би легше робиться. Це так класно, коли от в кожній структурі є об'єднаність, і так само об'єднана наша країна сьогодні в боротьбі з окупантом. Яка у вас техніка? Як змінилося це ви протягом 9 років в цій сфері? Як відбувалася еволюція пожежної техніки? Були в нас і Валдай, і Дельфін був, і Валдай в нас є ще. Потім приїхали в нас, були КАМАЗи, потім МАЗи нам дали. Вони якби великої прохідності, вони дуже об'ємні, дуже велику кількість води. А що це означає великої прохідності? Вони можуть навіть в полі 4 колесами проходити, навіть мокре поле. Угу. Що вони можуть нормально працювати, навіть в складних умовах погодних. Вже на даний момент нас і СУЗу приїхало, вже більш новіша техніка, вже більш європейського зразка. Що там є? Що такого немає в звичних машинах? Дуже мені сподобалось, там йдуть ножниці для аварійно-рятувальних робіт. Вони йдуть
як би вам сказати, акумуляторні. Що саме розрізати ними можна? Можна так само і автомобіль, людину витягнути десь як при аварії. Так само і двері можна розрізати. Угу. Це економить час і зусилля. Так, звичайно. І той обов'язково необхідний час для порятунку людини, де лічені секунди йдуть. Так. Це вона дуже зручна і якби більш можна маневрувати, ніж ті, що у нас старіші були. Ми бачимо, масляні. У вас величезна, кремезна, гарна пожежна автівка поруч біля нас. З чим вона обладнана? Що саме зручним стало для вас в ній? Велика кількість пожежних рукавів, і вони дуже якби знаходяться при, як вам сказати, на рівні грудей, що легше нам його доставати. І якби все зручніше зроблено під руки. Так засунув руки, і вже можна взяти ту чи іншу, то чи інше ПТО, яким ти можеш працювати на пожежі. Якби трошки швидкість додає. Якщо розділити по напрямкам, в яких працює вінницький рятувальник, куди зазвичай ви виїжджаєте? Я вам сказати, ми можемо навіть твого котика спасати. Ой, це так мило. На всі пошукові також. Насправді це виїжджаємо. Дуже важливо, особливо для діток. У мене просто син, і коли його сусідки, подружки, кіт вибрався на дерево, це стрес в першу чергу для дітей був. Але насправді, чи нормально викликати пожежну службу з драбиною, рятувати котика, який може, ну, вбитися, не знаю, але як мінімум діти побачать цей епічний жах. Ну, я думаю, що звичайно це нормально, але є якби важніші фактори можуть бути. Так само, якщо ми тут рятуємо котика, а тут нам дзвонять, каже, що нам треба їхати на пожежу, а нам ще ж котика треба спасти. А котика можна вже залишити і хай собі. Робимо вибір. Але ж це ж всі ж розуміють, що це нам треба і туди, якби ти машина може зайняти спасінням котика, якщо нам треба рятувати спочатку людей. То ми якби вибираємо спочатку, що краще їхати би на пожежу. Найнагальніше, а буває таке, що обідня перерва і тут одразу виклик. Що робити? Перериваємо обід і їдемо спасати. По-іншому ніяк. Голодні їдете? Ну як, хто голодний, а хто ні. Може бути така пожежа, що ми можемо і поснідати, і виїхати на пожежу одразу, і приїхати десь і в 2-3 часа ночі. Чи є у вас забобони, якісь повір'я, які ви виконуєте перед поїздкою на виконання завдання? У нас в караулі, то ми якби питаємося, ми не прощаємося, а кажемо до наступних суток. Ось так. Не можна прощатися. Да. Ну, це також дуже цікаво, важливо, щоб ви виходили цілими з завдань, які виконуєте. Так. Розкажіть нам трошки самої кухні, коли в екстремальних умовах вам доводиться рятувати людське життя, коли, наприклад, доводиться з верхнього поверху рятувати жіночку там пенсійного віку, бо це буквально потрібно її якось витягнути з того вікна, чи є якісь труднощі в цьому? Труднощі завжди є на пожежах, і складних, і навіть нескладних. Нас дуже класні маски принесли для евакуації людей, що ми можемо заходити туди в ланки в складі 3 чоловік в апаратах, і ми можемо до свого апарата підключити ще людину, і вже в нас буде якби швидший ісход повітря в апараті, бо в нас буде вже на 2 людини він розходитися. І ми, коли приходимо до людини, ми питаємося їх виводити через сходову клітину, бо так легше і зручніше і для нас, і для людей буде, бо люди не всі можуть полізти на ту саму автодрабину із висоти, бо бояться висоти. Угу. І в нас в цих апаратах за счет цих масок, і воно дуже зручно. Прислали десь рік трошки більше води, то вони дуже зручні. Окрім таких побутових, надзвичайних ситуацій, окрім аварій, ДТП, вам доводиться ще й ліквідовувати наслідки уражень по будинкам, по критичній інфраструктурі через російську агресію. Як змінилася ваша робота в зв'язку з цим? Чи змінилися інструкції, чи розширились повноваження, чи додалося роботи? Роботи, як би вам скажу, додалося. З ураженням цих ракет по містам України воно дуже складно працювати при цих ураженнях. По-перше, психологічно важко, бо дуже багато, як ви знаєте, і можуть вбитих бути, і
і ранених під час ракетних ударів. Коли ви перебуваєте на виїзді, коли ліквідовуєте наслідки пожежі, в якій атмосфері відбувається порятунок людей? Це високі температури зазвичай. Чи може плавитись на вас одяг? Буквально розкажіть про екстремальні умови, в яких доводиться працювати. Да, по-перше, це коли жарко, це дуже важко працювати. Треба, щоб голова була холодна і працювала під час цих надзвичайних ситуацій. Як це забезпечити? Як би вам сказати, ми беремо велику кількість води з собою. Як і в машині, щоб тут гасити пожежу, так само і питну воду. Велика температура – це перше. Дуже велике щільне задимлення, що практично ти навіть не бачиш свого напарника, який знаходиться від тебе буквально метр, і цим треба якби зв'язуватись з ним тільки голосовим, бо по-іншому ніяк, або на дотик. Бувають такі щільні задимлення, що навіть ти не можеш свою ладонь побачити. І виходить, що прийдеться працювати більш щільніше, кучніше один до одного, щоб не потеряти, не загубити один одного на пожежі. Скільки телефонів ви змінили, взявши з собою, прихопивши одного разу на пожежу, і він розплавився? Було таке? Розплавився ні, але екран вже якби не працював. Були такі варіанти. Я знаю, просто у мене є товариш, він також рятувальник, і він вже декілька разів змінював телефон. У вас найболючіша тема – це з собою брати телефон? Так. Ми якби беремо його з собою, але є випадки, що залишаємо в машині або беремо з собою. Ну, якщо береш з собою, то це вже ти забувся просто викласти його. Але якби зв'язок теж нам потрібен. Я то 3 телефони поміняв. Чи пам'ятаєте ви випадки, коли ви рятували людей, які їхні емоції були, коли вони бачили вас? В той момент, коли вважали, напевно, що життя закінчилося, але з'являлися ви, наші рятувальники, і давали їм шанс далі жити. Да, були випадки, що ми виводили жінку, передали медикам, і потім зайшли обратно і гасили пожежу, бо якби в нас часу не було дивитись на емоції людини. І коли вже все зробили, приїхали в частину, і нам дзвонили і на телефон, і якби телефони брали наших хлопців, які виводили, і дякували. Теж інтерв'ю брали, і вона дякувала пожежним, що дуже дійсно ми спрацювали дуже швидко і врятували життя. Чи важливо вам чути слова подяки від людей? Так, звичайно. Подяка, якби... в тобі мотивацію дає мотивацію, розуміння тому, що ти потрібен цій роботі і цій сфері, і цим людям, яким ти поміг. Що ти розумієш, якби не ти, то тоді хто? Коли в пожежного опускаються руки, коли відчуття смутку з'являється і без виходу? Це якби втрати на пожежі, які ми не змогли якби врятувати. Це дуже важко якби і для нас, і так само для людей, для родини, до якої відноситься ця людина, яка загинула на пожежі чи при ДТП. Коли ви приїздите на територію, де відбулася пожежа, чи є у вас вже якісь рецептори вмикаються додаткові, за якими ви можете визначити, що є загиблі? У мене був один случай, виїхали ми в сторону Якушинець, і в нас був загиблий, який згорів в себе на дачі. І тоді дійсно було чути такий, як би вам сказати, солодкуватий вкус в повітрі, запах. І, якби, від чого він з'являється? Ну, я так розумію, що від того, що тіло, яке обгорає, виділяє, якби, сахар якийсь, я не знаю, вам не скажу так. Глюкозу? Може бути глюкозу, да, і воно так дає такий присмак і запах. Угу. Лякають такі моменти тоді? Якби вам сказати, перші рази. Потім ви дійсно вже починаєте привикати до цього всього. Дуже специфічна у вас робота, вимагає дійсно такої мобілізованості, холодного розуму. Як ви себе програмуєте на такі виїзди? Чи вірите ви в Бога? Чи читаєте молитви? Чи, можливо, у вас є інші віри? Можливо, віра в себе? Віра в ДСНС?
Ну, я вам скажу, всі вірять в Бога, але в першу чергу тут якби це навички, опит роботи, як говорять, і якби ті люди, з якими ти виїжджаєш, це дійсно з якими можна працювати, на яких і себе можна не покластись, і якби настрій більш бойовий, вже легше і працювати на пожежі самій. От саме про ваших колег. Чи довіряєте ви їм максимально і як комунікуєте під час виконання завдань? Звичайно, я їм довіряю. Якби вже 9-й рік я з ними працюю, і навіть нас приходять молоді, і молодим теж треба давати шанс, і ми їм даємо шанс, і вони себе проявляють дуже здорово на пожежі, допомагають і навіть проявляють ініціативу. І цим я вам говорю, що між нами саме головне це голосова зв'язь. Щоб ми спілкувалися. Так само і на пожежі підказували десь, ти як пішов перший, а за тобою йде другий, то він має побачити, що там стеля може просіла, що може впасти. І він має контролює, попередити про попередує це. І якби допомогти тобі за бар і витягнути, як кажуть. І... Чи є такі дні врятувальників, коли не потрібно рятувати життя, що можна провести спокійно час? Що відбувається в роботі пожежного, коли немає сигналу тривогу, потрібно виїжджати? Ну, ми як у нас є розпорядок дня, який ми його дотримуємося. Ми і свої бойові навички прошліфовуємо, як кажуть. Що саме? Так само вдіваємо той бойовий одяг. Рятувальному туску на потерпілого ми також. Працювання в ланці ми можемо, от, вдіваємо апарати, заклеїмо на шоломи і ми працюємо тут, як би вам сказати, прокидаємо вірьовку вокруг машин і всліпу йдемо. По вірьовці ми маємо пройти лабіринт такий. Чи відбуваються у вас додаткові навчання, можливо, з залученням закордонного досвіду? Чому можна навчитися вже сьогодні? І яка новація в саме вашій сфері? Ну, закордонного досвіду ми якби не залучаємося. Ну, якби, якщо в тебе є загранпаспорт, можуть залучити. Якщо немає, то працюємо тут. Так само ми можемо виїжджати десь на якісь підприємства. Приїжджають? Так, приїжджають. Звичайно, поляки приїжджали нам і дали модулі, на яких ми працюємо на базі вищого професійного училища. Ну, переважно питаємося на підприємствах. Там енергетики, зараз дуже звичайно, що треба енергетики, бо якби, бачите, агресор не може спокою знайти і б'є по енергетичній інфраструктурі. Угу, на жаль. І змушені залучати наших чудових рятувальників, наших безстрашних воїнів з вогнем, воїнів зі стихіями, для того, щоб рятувати життя, для того, щоб Україна наша могла продовжувати ту боротьбу. Ми вдячні вам за розмову, вдячні вам за вашу неймовірно важливу місію. Бажаємо вам, напевно, щоб вогонь був лише в ваших очах, горів так гарно і надихав вас на реалізацію нових важливих вчинків порятунку життів. Тож, друзі, в цей нелегкий час дотримуйтеся правил безпеки життєдіяльності, щоб не додавати нашим рятувальникам роботи, і тоді все буде Україна. Це ж була програма «Наші. Крок до перемоги». Зустрінемось.